Здесь видно, оно вот так вот еще подтекает. Вот там, вот видите, оно мокрое. Вот угол мокрий, вот здесь угол мокрий. Это все крыша. Мешканці другого під'їзду багатоквартирного будинку за адресою вулиця Балківська, 30, скаржаться на постійну сирість і протікання. Річ у тім, що у будинку проблема з дахом. Під час дощу вода затікає у парадне та потрапляє всередину електрощитової. Через це 2 роки тому вже сталася пожежа. Але, як то кажуть, з того часу вози з місця так і не зрушили. А отже, люди очікують чергової біди. Ну, мало то, що тече криша, то, що в квартирах це вода, воно йде на щитову, і у нас був пожар. И благодаря, что девочка возвращалась поздно и с работы, и нас это вызвали пожарную. Протягом 5 років люди самотужки та власним коштом намагаються робити ремонт. Проблему це не вирішує, адже тут повинні попрацювати фахівці. 5 лет назад мы начали ремонтировать крышу, все за свой счет, опять же это продолжалось. Ладно, там что-то сделали, но на самом чердачном помещении не крыша, там лопнутая панель. Забыла сказать, сама панель уже, ну, дом старый, там ее никто не ремонтирует. Як завжди буває, одна біда тягне за собою інші. Люди побоюються користуватися ліфтом, адже може статися замикання. Вода затікає в ліфтову шахту і до машинного відділення. За словами мешканців багатоповерхівки, звернення до місцевого ЖКСу ні до чого не приводять. Навіть якщо комунальники й приходять, то просто для того, щоб чергове зафіксувати проблему. В лифт тоже боишься с ребенком сесть. Почему? Потому что там в лифтовой наверху стоит вода, лужа воды, и тоже стекает по крыше. Тоже может быть замыкание. Но я ходила в ЖКХ, писала это вот заявление, все, сказали, что приедут. Да, через неделю приехали, навели порядок там, как будто бы все замеры сделали. И все. Сегодня я заехала, подождала до 9 часов после работы, но уже туда попасть не смогла. Вышла девушка и сказала: «Звоните по телефону». Чому не виконують свої прямі обов'язки комунальники, по цьому будинку мешканцям невідомо. Не знаємо цього і ми. Можливо, комунальники не вважають її занадто серйозною. Зазначимо, якщо не розв'язувати цю проблему та не відремонтувати дах найближчим часом, може трапитися знову біда. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин.